Вітаю всіх! Ви на каналі Вишивальні пригоди, і це моє відео по виниках місяця липня. Одразу хочу вибачитися, бо відео присутніче реха за кошт того, що я записую тепер без мікрофона. Перший раз, коли я записала, не ведаю, чому це зв'язано, але чомусь гук не пішов. Відео отрималось цілком без гуку, тому я не хочу ризикувати, не ведаю докладно, як мені направити той мікрофон, тому буду записувати як є. По выніках этого месяца хочу сказать, что я зрабіла не шмат, хутчэй сканчвала свою работу, чым пачынала. Гэта вельмі добра. Але звязана гэта з тым, што я, як бачыце, пераехала ў іншы пакой, то есть новая локалізацыя у мяне цяпер. Я не сказаць, што сумую па згубленым часе, якім не магла вытрачыць на вышыўку, бо я нарэшце выкінула, пазбавілася непатрэбных мне рэчаў, разгрузілася, так сказаць, і гэта ўжо вельмі добра. І таксама ў мяне не было асабліва шмат часу, бо я была падзагружана вельмі працай, мне было зашмат працоўных гадзін і заставалася часу только паспаць і трошечки паесці. Таму вышыта было не шмат, але давайте пакуль што я вам уставлю відэо, што я здымала ў пачатку гэтага месяца. Вырашыла запісаць гэтую частку відэо, бо хіба што на наступным тыдні буду працаваць па 12 гадзін, таму не зусім упэўнена, што будзе час штосьці рабіць, павышываць. Таму запісваю гэта на першым тыдні ліпня, паказаць, што ў мяне зараз ёсць актыўна, што я нарабіла, а там паглядзім, што ў выніках за месяц атрымаецца. Так, я паспела шыць хустку. Ну, шыць просто края абрабіць, бо тут еще будут дадавацца каруночки. Так. Сшивала я ее з кавалка тканіны, што мне засталось ад кашулі. Там асабліва нічога не вымерала, сколько там сантиметров атрымалось, столько атрымалось. Так. Давайте, может, отличу. Замеряем, сколько тут на голову у меня. Так, ну, толщину я бачу 48 сантиметров, все ж таки, ну, неблаго. Хотя у меня все ровно застался вот такие кавалок тканинки от той хустки, что я уже выкраивала. Мне так само шкода ее выкидать, бо я тут снова таки выкроила еще вот этой тасемочки из этой тканинки, и все равно тканинка засталась. Треба штось думать, придумать, что можно с такого маленького кавалка так само зрабіць. Так. Бачите, пришила тасемочки, я их обрабляла не выворачиваясь, тому ось тут бачно, что петелечками закрывался край, але ничего страшного. Так, и на вывороте просто звичайным шивком наперед иголку я сшивала, ничего такого особливо цікавого. И у меня еще есть короночки, я планувала пришить, але, на жаль, мне не хапило нити, и не хапило там, ну, зовсім трошечки. Коронки, хотя и 60 сантиметров отрымались, все даже не так, а не хапило мне, ну, не от столечки. Так. Потому что нити я брала ось такие, такое, что белого колера. И тут, да, написано 65 метров, але, напевно, что 60 метров сошло мне на довжиню, а еще 5 на вот этих кветочки маленечки. Не доразлічила, тому теперь буду заказывать нити, а коли закажу, не знаю, максимум у конце месяца это будет, а сейчас еще треба довязать их тому. Так само у меня тут в хустке осталась такая штука, бобиночка, и мне как бы шкода выкидать, и что с ней робить, я не знаю, такая широкая, не знаю. Вот у меня такие же нити есть, что тут такая уже паперовая больше бобиночка, и так само выкинуть не выкину, а что робить? Не знаю, может, у вас так само такими проблемами есть, что вы них вырашаете, бо куда такие великие диаметры не пойти, я навіть не знаю. Так, и еще в этом месяце я займалась саяном, видовочно. Покутываю над ним, сижу, потрошечки колупаю, як настрой есть. Ось, бачите. Уже поспела доробить другую линию вышить для маршчання. І пачаць нават трэцюю, хаця спачатку, калі я рабіла другую лінію, я ўжо думала, ўсё, дзве зробім і хопіць. А потым неяк так пашло лёгка, што нават пачала трэцюю,
а трэця ўжо ў пачатку, і напэўна, што нейкае складанае тут рабілася, і, можа, памылялась часта з колькасцю ніцей. Таму тут зноў цяжка ідзе, і зноў я думаю, навошта я пачала гэта рабіць. Так, ну, я разумею, што чым больш лепей, чым больш я зараблю ніцей, чым больш прыцягнуць, чым тым прыгажэй будзе ў выніку рашэння, і мае пакуты акупляюцца. Ну, я спадзяюся, што так будзе. Бо я бачу, ось тут уже трошки пачало ніць сцягвацца, бо і бачна, што неблаго так скалачка выглядаюць. Хацелось бы, чтобы они были і больш. Але калі больш зрабіць, то они, напэўна, ўжо пойдуць на кветачку, і я не хачу зусім уже праз кветку прашываць, бо тут ніці гарызантальныя, я, напэўна, іх не пракалю, таму дакладна буду рабіць да кветкі. Хаця мне трэба трэцюю лінію дарабіць, і там уже падумаць, чи буду пачынаць чацвёртую, тую, чи ўсё ж таки сядзе нарэшце і дашываць этот саян, таму што это толькі спаднічка, а трэба яшчэ ліф шыць. І, напэўна, што гэта ўсё. Да, не асабліва шмат я зрабіла, але я адначасова і чытаю, таму часу на ўсё не хапае, ведаеце. А яшчэ сваю размінку рабіць трэба з раніцы, каб не быць такой драўляную ўвесь дзень. Таму пакуль што на гэтым ўсё. Пабачымся чы ў канцы месяца, чы ўжо ў наступным уключэнні. У гэтым уключэнні будзе і надалей, бо да нічога новага я не бралася. Так, я скончыла нарэшце хустку, яна будзе паказана вам трошечки пазней, і займалася сваім саянам. Саян, то, што я вам пакажу, ён быў зроблен, напэўна, 90 уже адсоткаў, хаця, напэўна, на 60 хутчэй, але адчувалася як на 90, але давайте пакуль што таксама уставлю і тую частку, якую здымалася уже ў сярэдзіне ці бліжэй да канца гэтага месяца. Ну што, мои хорошие, месяц мая скончыўся, але пакуль што гэта і не канец. Мы маем у запасе яшчэ адзін тыдзень, і, магчыма, праз тыдзень будзе штосьці яшчэ большае скончанае, але пакуль што хочу паказаць тое, што я зрабіла за, падаецца, 2 тыдні прайшло з таго моманту, як я рабіла апошняе ўключэнне. Таму давайте пачнем, хіба што з падушачкі маей, якую вы ўжо бачылі дома. Старая моя подушечка работа, але я купила шнурочек, не шнурочек, а докладней машинку для рабнення шнурка, і выменяла тут шнурок. Тут раней был такі ружово-фіолетовый, я крутила его руками, а гэта я уже зрабіла машинкой. Он больш шырэй, больш аб'ёмней, і мне больш ён падабаецца, адпаведна, тому что закрывает большую частку тканінамі. І выглядает больш эффектная, на мою думку. Так, праца тут не шмат, хутчэй больш тут прышывала этот шнурок, але работа была зроблена, таму трэба паказаць усё ж таки, так. Другая моя работа, это тое, што я всё не могу заставить в спокою мою кашульку. І на этот раз я перероблівала гузик, так. Гузик на шее, то бок я зрабіла новый, і бачыце, тут стары у меня болтаецца пакуль што, а тут новый. Я зрабіла, перашыла вот трошечки далей ад края, каб шчыльней прылегал да шеі і магла пазуху больш ось так закрыць. Бо гэта уже зусім там некая дзірка атрымлівалася, якая не трымалася, калі вот так закрываць яго. Гусчик, як бачыце, тут трошечки іншы. Я тут серединку закрыла, такі ён кветочку нагадвае, шчыра кажучы. А гэтат я буду выпарываць уже адрежу. Правда, не памятаю, у вас эту нітка за якой трымаецца, чи она просто асобна прышыта, чи ўсё ж таки канерык за трымаецца. Ну, спадзяюся, што гэта асобная ніць, бо, ведаючы мяне, может быть, усё што загодна. Так. Што я рабіла яшчэ? Я не памятаю дакладна, ці паказвала, ці расказвала, што я хацела зрабіць фіранку, такой вот крючочком. Фіранку на дзверь балконную.
на такую нижнюю частку. Разумеете, что в балконе есть такое верхнее шкло великое и унизе такая поменьше. И гэта будет такая фіранка на нижнее шкло, бо мои шторы яны кароткія і ніжнія якраз не закрываюць, і мне з гэтага спаць не прыемна, бо свеціць ўсё ж таки пакой мне. Даўжыню уже всю я провязала, так. Кветачек тут таких у меня. Нават не знаю, сколько сантиметров, але, здаецца, не так уж это істотна. Короче, пошла у обратном кірунку, то бок пошивать уже 6-й лепесточек. То есть, бачите, он провязывается 5 лепестков у один кірунок, а потом поворачивается у других и пришивается 6-й, вот этот нижний. То есть тут уже 6-й зроблено у меня лепесточки. А тут еще пелёсток нема. Бачите? Тут трошечки засталося, і можна буде вже починати новий ряд. Певно, сподіваюся, що мені клубка хопить ось этого, тому що 525 метрів, ну, сподіваюся, що хопить все ж таки, бо не хочеться новий клубок заказувати. Відомо, коли часу буду в'язати, не знаю, може там уже літо скончиться, і осінь скончиться, і буде вже зима, і не так істотно не будет эта фиранка, потому что больше темного частка дня будет, чем светлый. Але хочется, намагаюсь сідати, крутить этот крючок, але видите, часу не так шмат. На жаль. І яшчэ я заказала себе нити, як казала, и довязала коронки для хустки, и, відповідно, ж бачите, ее шила. Так, подається, это правый бок. Да, ось правый бок. Бачите, вона зароблена, правда, не прасована, але это все ж таки льон, ну, який сенс. Невідомо, коли прасований льон і не прасований, это бачна розниця, але як є поки що. І тут, до речі, можна одразу побачити, які коронки я в'язала у перші, а які опошні. Не ведаю, чи зрозумієте ви так. Хотіла вам так показати, що тут було у початку, а що було у кінці зв'язано, яка частка. Знайдіть розницю, як то кажуть. Може бути, так вам буде зрозуміло. Бо я так бачу уживую. Не ведаю, чи бачите ви на камеру. Красиво, это было звязано опошніми. І тут навіть бачу вже, що вони навіть по-розному трошки, ну, нічого страшного. Короче, розницю в тим, що вони різного поміру, то бок ось від старого до нового, от справа налево йде, то вони ростуть уже в помірах цієї коронки. И теперь я хочу сказать поподробнее про саян, бо, як бачите, я скардилась на то, что задняя частка, яка будет на спине, она трошки короткая и отрывается, не дотягивается до боковых срезов, там, где сшивалась спадница. И коли мне треба будет пришивать уже переднюю частку лифа, то она будет трошки затягиваться, закругляться на спину, бо, ну, мне треба не шить, как не было дірок, отрывается. І я таке зробила, салком шила спинку, пришила на полову передню частку, а потім вирішила трошечки відпочити, пойду-ка я прогуляюсь. І на вулиці я вже зрозуміла, що, напевно, я помилилася у той стужечці, яку я використовувала для спини. Бо, напевно, у мене є ще одна. Бо, коли я брала зшивати, я брала передню частку ліфа, це великий квадратик, у яким я склала ще ось цю коротку частку, яку я по виніку і пришила на спину. І тоді я вирішила, що коли вони складені разом, то хватить, напевно, і буде цілком ліф. Бо у мене ще була особливо викроєна вілочка для цього саяна і більш довга стужечка, яку я міркувалась буде йти ось на цю верхню частку груді, чи як називається, як самі шлейки для со спины наперед перетягнуть, пришить. И вышло, что когда они лежать особно, то их пришивается особно. Але потім я все ж таки зрозуміла, що ні, напевно, коли я склала передню частку ліфа і її поклала в більш коротку вузьку стужечку, то, напевно, я думала, що вона буде разом шиватися, що це як одна деталь.
І, напевно, я помилилася і треба перешивати. Прийшла додому після тої прогулки і перемірилася, і зрозуміла, що так. Та довга стужечка, яку я відклала, вона якраз і повинна була йти на спинку, бо я зараз можу вам показати, бо я вже перешилася цілком. Бо ось гэта задняя частка, яка я пришила нову, яка повинна була одразу йти, вона якраз таки і закінчується ось тут на сшиванні бокових спадниці, і ось тут так само на боковому шві закінчується. Ось так, як треба. Тобто мені не треба затягувати лиф, і так я можу бути впевнена, що саян у мене на груді якраз таки замкнеться, бо інакше б він був занадто вузький. Я б, улізти б я улізла, але дихати мені, напевно, було б трошечки складані. Так, тому я одразу все розібрала, розпарила, і, напевно, за 2 години перешила одразу эту стужечку на спину. І мене це вельми здивило, бо початково мене це зайняло, напевно, 2 дні. Але я була вже така істомлена, бо шмат часу згубила на те, що по виніку було розпарено, і я істомлена була, і злая. Коротше, пішла справа вельми худший. Але після цього я вже думала відкласти його, позайматися іншими справами, бо така вишивальна робота ніколи не скінчається на самій справі. Але у жнивні, в початку жнивні мені випадає добра нагода построїтися. Я хочу тому скончити гэты саян. Відомо, мені залишився 1 день тільки сьогодні. І то вже не день, а хутчэй вечір. Я навіть не впевнена, що зможу це зробити. Але буду вельми намагатися. Так. Бо, коли побачите, я пришила задню частку спини, як я сказала, пришила передню частку спини переду. Вибачаюсь. Так, ось тут передня частка, квадратик мой. Зробила машення, пришила ось цю коротку стужечку, перша початково йшла у мене на спину. І як бачите, навіть вона повинна була бути ось такої довжини, але я все ж таки буду робити ось так на 2 квадратика менше, бо коли я робила машення, вона, тканина, відповідно, зменшилась. І коли я буду робити ось такої довжини, то буде бачно ниті, де я стягувала. Вот тканину все ж таки не так шмат, як я думала. Помилилася все ж таки трошки у помірах, але добре хоч так, бо це не особливо принципово, буде добре виглядати і так. Так само, як ви бачите, я вже пришила дрожжу з шлейки. Саян на мене уладить, судовно, я задоволена. Напевно, тільки, що я не буду сшивати передню і задню частку лифа, з другого боку, я з одного боку шила, але не буду сшивати там, де у мене повинна застегиватися спідничка на гузик, бо так само, напевно, на лиф пришию гузик, бо я не впевнена, що я улезу лифом. Тому хай буде для комфорту моєго власного ще 1 додатковий гузичок. І по факту тепер я розумію, що мені не обов'язково вже усе так сканчувати до завтра. Напевно, тільки треба шити да пробити края. Тобто я вже зробила 1 край, от передня частка лифа зробила 1 край, шила його, тому не залишився другий край. Ось тут у мене буде ще 1 так само шити, обробити, щоб не висипались нитки. Так само на ті частки, що мені на плечі йдуть, щоб тримався саян. Так само обробити їх треба. І, напевно, що обробляти ось ці верхні края. Ось тут у мене верхній край, і ось тут на саяні со спини так само верхній край зреса. А уже внутрішні шви, де мені треба було підвернути тканинку і ось так прошити, как не торчали нити, не было бачно, ось це, де все сшивалося, гэта непригожих зрезів, то я, певно, можу заставити це напосля, бо не горить гэта мені особливо, і саян буде триматися і так. Ось це зрез ніхто не побачить, коли 1 день я похожу без оброблених швов, я не думаю, що щось такого критичного, страшного здариться, тому нехай буде поки що так, мені скончить ось ці, сколько тут, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 линий по факту прошить, але они разного помера. И плюс еще гузики. Гузиками прошить. Не забыть про гузик обов'язково метров. То я могу. Так. Ну і напевно у гэтым месяцы ўсё. Ну, не напевно, так і ёсць на самой справе.
У наступному місяці у мене все ж таки буде більше часу для життя, але я не впевнена, чи змогу сама собою договоритися, як не відпочивати, а нечто робити, все ж таки приємного, що тобі подобається, бо, видать, у відпустці самою собою договоритися складання. Буде така вже більш розслаблена. Але я буду намагатися, і що буде у наступному місяці, ми побачимо. А поки що я з вами розвітуюсь. Велике дякую вам за прогляд і велике дякую за подобайку. Побачимося у наступному.